Доброго ранку, понеділок. Сьогодні у мене ранок, я навіть страшно і соромно казати. Я сьогодні встала із ліжка о 10 годині 20 хвилин. Просто вночі так погано, у мене так голова боліла, вночі погано спала, а потім Саша пішов на роботу, я як провалилася, і до побачення. Перше, встала і думаю, ох ти, йомаю, гляньте, побілила, така гарна побілка, все красиво, але вона тримається тільки на колючій поверхні. А на яблуні, ви казали, ой, напрасно, почечки не зможуть рости. Дивіться, уже все овалюється. Ну, я думаю, що за ці 2-3 дні вже подіяла ця, як кажуть, білило це, але якість ніяка, зовсім ніяка. Друге. Мама вже каже, давай покопаємо, посадимо морку і цибулю, ту, що прозівали. Можливо, ви не зрозуміли на відео Дмитрія Гавикін, там є, що я ругалася, що купила я цибулю, поклала туди вниз, і ніхто не дивиться. Там, де не нужно, нос сунуть оба, три чоловіка, зараз два, всі. А оце, це не потрібно нікому. Вона почала проростати, вона її обрізала, і ось вона підсихає. От давай посадимо. Хоча в нас там кущовка є на посадку. Але я вам скажу, ви питаєте, коли садити? Я ось взяла свій улюблений градусник. Це ніяка не реклама, просто, знаєте, я теж так, мені шкода викидати гроші на будь-яке гімно. Отака оця фірма, дуже-дуже гарний градусник. У мене немає вже ссылки її на них, я не знаю, де вони, але це було дуже давно, я купувала, і в мене немає. Ось зараз, дивіться, на вулиці у нас сьогодні сонце світе, 14 градусів, але, треба батарею зарядити, 12. Це на сонці, 11, зараз хвилиночку, воно прийде до тями, я думаю, щось дуже багато. Холодно, сьогодні такий холодний вітер. До чого я тримаю градусник? О, 10 градусів, 10 градусів – це на сонці. Зараз я помірюю температуру ґрунту. Сіяти насіння, сіяти – це не помідори, огірки сіяти, ні. А саме кидати насіння в землю не варто, коли холодно, тому що воно просто там буде лежати. Чи в пакеті, чи воно буде лежати у вас в землі, та ще якісь жуки поїдять. Зараз я помірюю температуру ґрунту, це саме головне. Ось я так. Глибоченько, тому що тут сонечко нагріло. От так. Зараз ми подивимося, скільки у нас там градусів. Внизу дивіться, що ви там бачите, скільки? 6 чи скільки? І стоїть як мертве. Я не бачу. Ви бачите, гарно чи ні? Ану, дивіться, скільки градусів, я потім подивлюсь. Мені здається, що 6. Мені здається, що 6. 6 градусів. Ой, навіть 5,9. О, зараз гарно видно. Зараз піде вверх. О, тут 3,9. Чого це воно так пішло? Холодно, тому що я так повернулася, що вітер подув. 6 градусів. Ну, я ось тримаю в руці це, як кажуть, жало. То це дуже-дуже зовсім мало. Це ще не підходить нічого садити. А так ось. 9,8 ось сонечко світить прямо на цей штучку. Тому... Не поспішайте, ще рано, ще дуже-дуже зарано. І так само, от будемо копати. Кажу, копати потрібно. Ну, в кого великі огороди, то, звичайно, треба копати. Бачите, я в курці з хутром, тому що холодно. Треба копати, тому що землі дуже багато. Ну, хто орає, а хто лопатою. А в нас тут небагато, ми, як зазвичай, копаємо і відразу садимо. Відразу. Так що хай поки що буде так, як є. Оце я вже хотіла давно перевірити температуру. Ну, саме менше, ще можете якось розмовляти, про щось думати, якщо температура землі буде 12 градусів. 12-15 – це ідеально. Ну, 6 – це захолодна, це зовсім захолодна земля. Так що, от посушиться ця цибулька і знову піде туди в гараж. Подивіться, ось вилазе. Я думаю, маю надію, що це той великий нарцис, що я купувала, може, в цьому році. Дивіться, бачите, ось він, ось яка пупочка, ось. Можливо, буде цвісти, а можливо і ні. І ось, теж дивись, вилазе вже. І цей, ось оце ці здорові, такі, як от у Ларіси були, отакі я купляла на базарі.
І мені присилала ще валічка маковоз такі, але вони в мене не росли. Що ще хочу сказати? Ось зараз повернула голову. Дивіться, пеньок. Це ви писали, що потрібно туди сілітру, потрібно намазати цим, як називається, туди сілітру дирочки і поліетиленовий пакет. І згніє прямо за один сезон. Брехня. Три сезона? Ну так. Оце вже третій рік. Бачите, який пеньок? Саня вчора й ломом бив. Оце три роки пеньок. Ну, зовсім не згнив, як кажуть в інтернеті, що прямо за рік там все згніє. І ось ходімте, я покажу, Санька, коли ми в тому році, да, спиляли весною, чи навіть аж в тому, я ж не пам'ятаю, спиляли оцю абрикосу. Це він учора зняв поліетилен, цей зріз був в поліетилені. Подивіться, оце стільки дирок наробив, і отам вже була засипана та селітра. І що? Та він як моноліт. Він просто як моноліт. Так само. Зробив він і отут. Бачите, це ж я білила тут, білила ми цими, то, де вавки. Добре, а тут погане, не біле. Але там, ой-ой-ой, так вона вже сьогодні тут гриблась. Диви. Ти подивись, як куриця все вигрибла. Це ж вони тут гілочки різали, збирали. О, ви бачите, який порядок? Ну, красиво, що скажеш, красиво. Дуже красиво, тут навіть розмови немає, тільки я не зрозуміла. Дивися, вона тут грибла? А, ні, я думала, що вона відбила. Це ж я тут прив'язала. Ви подивіться, розчесала все. Відрон батон. Санька ось цю побілив. З ума зійти можна. А, чого ж я сюди йшла? Зараз. А то, дивись, які слідів котячих. Ось теж, у нас тут була яблуня, ми її спиляли. І бачите, теж Санька він попиляв, поробив, а толку ноль. Оце ж хочемо поїхати до того хлопчика, чи щоб він сам привіз. Оце ж будемо спилювати. Воно вже старе, страшне. Але щоб спиляти, потрібно, щоб було щось поруч виросло. Щоб було якась тінь для вікон. Тому що ну, тільки це дає тінь. А тут оце це вікно, тут жарище, тому що тут ж немає цієї яблуні. Розумієте? Тому... Думаю, посадити десь отут деревце одне. А це, Саня каже, мабуть, я перенесу оцей пісок. Тож ми пісок склали, щоб не розкидався він. І каже, отут вирин, тут посадимо деревце якесь. Зараз треба вже садити. Але кажу, Санька, так позвони. Хорошо. Точно за щебенку. Кажу, позвони Віті. Ви думаєте, він позвонив? Ні. Це все буде дзвонити Алла. Хоча домовляться з мужиком. Розумієте? Так що, дівчата, не будьте дурними. Не пускайте все отак, як оце я це роблю. Не треба. Що я ж кажу, якщо я не подивлюся, то нікому. Ой-ой-ой, подивіться, вона навіть внизу оті кирпичі тряпками позакладала. Ой, Боже, воно ж погніє. Ну нічого, тоді вже точно викинеться. Це не ЄС, а це приключення. Просто приключення. Мєхове. Так, ну нічого, зараз я чому паузу тримаю, я заберу. Це просто прицеплені до цього, це треба туди покласти. Ні, тут як буде... Ой, тут прямо аж тепленько. Отак, бачите, куди ми зайшли? Тут аж тепленько. Оце вона тут літом, для неї це її тут кабінет. Мало кабінетів, то в неї це кабінет. Так що, неправда, що за сезон пропаде... Пеньок. Санечка, на, одінь, будь ласка. А, я туди йду, не треба. Санька кури, наїлися. Сьогодні щось я так, в мене настрою не було нічого готувати, то мама зварила таке картоплю з моркою, а в мене були пельмені в холодильнику. То я додавала і суп з пельменями, дуже смачний. А ще шубу вчора ЄС робила. Ну, вона все нарізала, я зібрала, так що ми наїлися. Це я ось туди. Прищепки вішаю. А оце треба Санечка поставити, а де його діла? На зарядку. Зараз, підожди, де його діла? А, він упав, так. Да. Там, під низу, бо тут дуже погано заряджене. Постав на зарядку. Ох, аж тут, де сонечко, так прямо аж тепленько. І гарненько. Хочеться вже тепла. І тепла, і миру, всього хочеться. Але, як кажуть, якби нас чули, воно було б краще. Але теж, знаєте, вже люди такі розбиті. Я за українців, такі розбиті, що вже хочеться миру, але
Все одно будь-якою ціною ніхто не... Тільки оті колаборанти, що там ото кричать Росія. Так, ми дуже ціна велика заплачена. Ми не можемо залишити ці території. І по-друге, вони от кажуть, ви откажитеся тих територій, які під окупацію взяли росіяни. І все, війна закінчиться. Так вибач, на ті ж території живуть то наші українці. Як ми можемо їх залишити під вашу? Вони не хочуть бути під Росією. От дайте відповідь, як ми можемо кинути тих народ, той народ. Ви прийшли до нас в Україну, ви знищуєте нас, захищаючи тих, які рускоговорящі, яких ніхто не трогав. Тобто ви прийшли у ті ждуни, які кричали «Росія!», там їх там було 1%, нехай навіть 10%, нехай 10, я беру. І ви прийшли їх визволяти. А наших 90% живе на цих територіях, які ви в окупації. Як ми можемо їх кинути? Як можна підписати оцей мир? Знаєте, правильно Папа Римський там сказав, але я вам скажу, що як правильно, зараз він викручується, да я не те мав на увазі, можливо, він і не те мав на увазі, але я весь час кажу, не робіть ідолів. Папа Римський, наші батюшки, Гундявий, Гунцявий, це все люди. Це все люди, вони не наче з Богом, а потім в них сатана теж може керувати. Тому не робіть собі таких ідолів, все. Але я переслухала його промову, ну, вже перекладом, два рази. Він сказав, і він мав на увазі саме Україну, що ми повинні. Ну, якщо у вас нету сіл в тому розсудженні, якщо у вас нету сіл, у вас нічим оборонятися, вам потрібно йти на переговори. От це смисл його. А я скажу, хай він краще викричете мені кухню, щоб я куховарила і не лізла в політику. Так каструлі, вибачте, і політика, і війна, воно поруч. А Бог, який казав, що не убій, вони не повинні сюди зовсім лізти, а він сюди приліз. Ну, знаєте, приємно те, що общественность мировая, не возмутились, це правда. Це ще раз доказує о тому, що вже віри той Господній нету, тому що ті, які повинні були прививати любов к вірі, вони просто пішли в політику, вони продались за гроші. Ну, а тепер пишіть, що я дурочка, що я ненормальна. Мені все равно. Пишіть, що хочете, я видержу. Мені там хтось написав коментарі, не боїтесь. А я відповіла, я боюсь тільки Бога, тільки її волі і кари Божої. Все інше? Нічого я не боюсь. Абсолютно нічого. Так що такі справи. Ой, Боже. Вон ЄС іде. Цибульку треба на місце поставити. За оті калоші вже скільки воюємо. Що ти бачиш? Мені зручно. Мені зручно і все. Кажу, так там же ще має такі кросівки, що мені зручно це. Ну, зручно то зручно. Так? Да? Єс. Кажу, за калоші за твої, що ти як ото бідний родственник в цих калошах. У них мені так удобно поки. Бачиш? Що я поки терплю в них. Терплю. А чого терпіть? Там що? У нас немає, що в будь-якому. А я хотіла сказати, можна повести, показати наш. Я сунула, висунула. Так там у моїх кросівки такі стоять. Там такі кросівки стоять. Ну, все за літо прийде, все в ходу буде. Все понятно. Так, ну, подивимося. А слышиш, прибрали, Саня порубав ті грудочки. А, то треба було не прибирати, там хорошо. Там нема, сьогодні не було слідів. Отож, як палки там лежать, то й нема слідів, все правда. Так, не було вчора, Саня вчора чи позавчора. А от там, страшне під забором, вони туди в дірку. Там був кирпич, де він дівся, Бог його знає. Може, Сані треба було, де він взяв. Якби там кирпич був, вони б не... Ну, воно у нас дуже просіло, там дуже слабий фундамент. Так, хто його перероблятиме, хай буде, як буде. Я вже який день хочу, оце зараз побалакаю, візьму, ще ж нормально. Малину Санька ж перекопав, я вам показувала чи не показувала, не знаю, чесно кажучи, ще вам покажу. От бачите, він так перекопав. Тут посипемо трішки, як кажуть, піддобримо. Піддобримо. І зараз можна і той кафель вже убрати. Ми до Ларіси зараз не ходимо. Вона до нас теж не ходить. Можна прибрати, там теж перекопати, щоб не було. Все в житті закінчується, знаєш, як кажеться. Друг Серега наш був, немає його тепер. Тепер все. Тепер. Якщо коли там раз в місяць, можливо, підеш собаці кинути, то і отак підеш сюди. Так, добре. А то я розмовляю, стою. Зараз я візьму, найду. Тут у мене всі дужки. Є якась там фігня, що піддобрювати. Тут скільки її, ще треба розібратися, що воно тут до чого. Теж так понакупляли. І валяється все. Що не зрозумієш. Де що і як? Так, це ще не все. Треба шукати. Ага, ось, бачиш,
Шарики, шмарики. Дивись, Алочка все купує, Алочка все купує. Та думай нема, та думай нема. Тут можна знайти, не буду казати кого. Так, добре, зараз почитаю. І Санечка зараз підкидає під малинку трошки цих зерняточок. А потім дощ пройде, воно розмокне, можна поливати буде. Ну, така погода, що може скоро і насос будемо вже підмикати. Це все, бачите, я посипала і тут. Фосфат магнію називається. Ну, там у мене ще селітра була, я оце з'єднала і посипала. Тепер воно так і дощик, і воно пропитається і піде туди. Так краще підживлення, чим ото ліючкою поливати, тим більше зараз ще немає. Я ще малину не обрізала, ще вона спить. Як тільки почнуться перші листочки, воно буде видно, де погано, де хороше. Воно вже починають груньки трішечки їде, але треба побризкати. Подивлюся сьогодні. Сьогодні вітер бризкати не можна. Подивлюся, що там. А що то ти спину намочила, ма? Щось стирала вже на спині мокре. Так що і ви обробіть, щоб воно було. Ви вже самі знаєте, чим його оброблювати. Тому що без хімії нічого не буде, абсолютно. Ми вже раз папочки бризкали, ще надо буде, не буде вітер, завтра Саня приїде з роботи, побризкаємо ще дерева. Ну, вам хай таке сонечко буде у вас, в вашому місті, і саме головне, в вашому серці і в душі. До побачення.